Восьма ранку на часі новини у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Сьогодні апеляційний суд області розглядатиме скаргу секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Це буде третє засідання у його справі. Посадовець оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Нагадаю, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався з сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю у крові Михайла Кривака при нормі в 0,2. На підтримку Олега Сінцова у Хмельницькому читатимуть п'єсу «Заручені». Це твір російського драматурга Олени Гріміної, який розповідає про судовий процес над українським режисером. «Заручені» читатимуть сьогодні у Центрі розвитку театру «Час Т», що на Проскурівського підпілля 71. Початок о 18:30. Це документальна п'єса про Сенцова, про взагалі не тільки про нього, а про всіх тих заручників, в'язнів політичних, які зараз знаходяться в заручинах у Кремля. Ми хочемо привернути увагу до цієї постаті і розказати більш подробно, що відбувалося, як відбувалося. Бо це документальна п'єса, це п'єса за справами власне суду і за коментарями очевидців. Це не тільки підтримка, тому що ми хочемо тим самим давати і владі нагадувати нашій, що треба не забувати і треба щось робити для того, щоб визволити цих людей. Схожі за обличчям і різні за характером. Таку назву має фотовиставка, яку презентували у Хмельницькій художній школі. В експозиції три десятки фотопортретів близнюків та двійнят. Автор робіт – хмельничанин Сергій Аніськов. Світлини він зробив у рамках 7-го параду близнят, що відбувся у Хмельницькому 31 травня. Детальніше про відкриття у сюжеті Ірини Хижої. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, яке вже 7 років проводить фестиваль «Близнят-близнюків», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходиш, навіть сама не думаєш. Просто завжди приємно працювати з професійними людьми. То якби, якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видужене, трошки кругліше, але власне я позитивно вражена, адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, вірніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. На цьому ми завершимо випуск. На все добре.